Розділ 26. Машина зупинилася на розі вулиці Вожірар. «Що сталося?» – спитав Равік. «Демонстрація», – відповів водій, не обертаючись. «Цього разу комуністи». Равік глянув на Кет. Вона сиділа в кутку, тонка, тендітна, в костюмі двірської дами часів Людовіка XVI. Обличчя її вкривав густий шар пудри, та однаково видно було, яке воно бліде і як загострилося. «Чудно», – сказав Равік. «Маємо липень 1939 року. 5 хвилин тому тут прийшла демонстрація фашистської організації «Вогнені хрести». Тепер ідуть комуністи. А ми з вами одяглися в костюми великого 17-го століття. Чудно, Кет». «Яке це має значення?» – сміхнулася вона. Равік глянув на свої черевики з пряжкою. «Іронія долі. Опинитися в такому становищі. Вже не кажучи про те, що кожен поліцай міг ще й ув'язнити його». «Може, поїдемо іншою вулицею?» – спитав водій. «Ви вже не розвернетесь», – мовив Равік. «Надто багато за нами зібралося машин». Демонстранти поволі йшли поперечною вулицею. Вони несли прапори й транспаранти. Ніхто не співав. Колону супроводжувало чимало поліцаїв. На розі вулиці Вожірар, намагаючись не привертати до себе уваги, стояв ще гурт поліцаїв з велосипедами. Один із них патрулював вулицю. Він зазирнув у машину Кет Гекстрем і, не змигнувши оком, пішов далі. Кет перехопила Равіків погляд. «Для нього це не дивина», – пояснила вона. «Він здогадався, в чим річ. Поліція знає все. Бенкет у Манфорі – найважливіша подія літнього сезону. Будинок і весь парк оточений поліцією». «Це мене надзвичайно заспокоює». Кет усміхнулася. Вона не знала, що Равік живе у Франції нелегально. «Не скоро можна буде побачити в Парижі заразом стільки коштовностей. Справжні історичні костюми, справжні діаманти. В таких випадках поліція не захоче ризикувати. Серед гостей, напевне, будуть і детективи». «У костюмах?» «Мабуть. А що?» «Добре, що ви мене попередили. А то я хотів би поцупити ротшильдівські смарагди». Кет ледь спустила шибку. «Вам нудно, я знаю. Та однаково я вас сьогодні не відпущу». «Зовсім не нудно, навпаки. Я б не знав, де дітися, якби не цей бенкет. Там буде що випити?» «Має бути. А як ні, то я кивну старшому дворецькому. Я його добре знаю». Крізь спущену шибку долинав тупіт сотень ніг по бруківці. Демонстранти йшли не в ногу, а як хто хотів. Наче стомлена череда. «У якому сторіччі ви хотіли б жити, якби могли вибирати?» «У нашому. А то я був би вже мертвий. І якийсь йолоп пішов би в моєму костюмі на цей бенкет». «Я не це мала на думці. В якому сторіччі ви хотіли б ще раз прожити своє життя?» Равік глянув на оксамитовий рукав свого костюма. «Знову ж таки, в нашому. Хоч це наймерзенніше, найкривавіше, найпродажніше, найсіріше, найбоєгузливіше і найбрудніше сторіччя. А однаково в ньому». «А я ні». Кет притиснула руки до грудей, ніби її морозило. М'яка парча спадала на її тонкі зап'ястки. «В нашому не хотіла б. Краще вже в 17-му, або ще раніше. В будь-якому, тільки не в нашому. Я дійшла до такого висновку кілька місяців тому. Раніше ніколи не думала про це». Вона опустила шибку до самого низу. «Як тепло. І парко. Вони скоро перейдуть?» «Скоро. Вже видно кінець». Збоку вулиці Камброн почувся постріл. Поліцаї миттю скочили на велосипеди. Крикнула якась жінка. Натовп погрозливо загомонів. Кілька чоловік кинулося бігти. Натискаючи на педалі, вимахуючи кийками, поліцаї ввігналися в ряди демонстрантів. «Що сталося?» – злякано спитала Кет. «Нічого. Лопнула автомобільна шина.
Водій обернувся. Обличчя його почервоніло з люті. «Падлюки вони!» «Уже можете їхати», – перебив його Равік. «Рушайте!» Перехрестя було порожнє, ніби людей із нього змила буря. «Рушайте!» – ще раз наказав Равік. З вулиці Камброн долинав крик. Знов пролунав постріл. Машина рушила з місця. Вони стояли на терасі, що виходила в парк. Там уже було повно гостей в мальовничих костюмах. У затінку розлогих дерев квітли троянди. Свічки в лампіонах кидали навкруги миготливе тепле світло. В одній з альтанок невеличкий оркестр грав манует. Ніби якимись чарами ожила картина в АТО. «Гарно?» – спитала Кет. «Гарно. Вам справді подобається?» «Подобається, Кет. Принаймні, як дивитися здалеку. Ходімо погуляємо в парку». Під старими високими деревами відкривалося неймовірне видовище. Хистке світло безлічі свічок мерехтіло на срібній золотій парчі, на коштовних, блакитних, рожевих і зеленавих оксамитах. М'яко відбивалося на перуках і голих напудрених плечах. Лунали ніжні звуки скрипок. На стежках парами і гуртами спокволо проходжали гості. Блищали руків'я шпаг, жабанів водограй, підстрижені самшитові живоплоти в глибині створювали відповідне тло. Равік помітив, що навіть слуги були в старовинних костюмах. «Коли так, то, мабуть, детективи теж перебрані», – подумав Равік. «Ото буде гарно, як підійде Мольєр чи Расін і заарештує тебе, або якийсь двірський карлик». На руку йому впала важка тепла крапля. Він підвів очі. Червонясте небо вкрили темні хмари. «Зараз піде дощ, Кет», – сказав він. «Не може такого бути. Тоді в парку». «Може. Швидко тікаємо звідси». Він узяв її за руку і повів на терасу. Не встигли вони піднятись туди, як линув дощ. Небо немов прорвалося. Свічки погасли. За кілька секунд декорації обернулись у виленіле шмаття. Почалася паніка. Маркізи, герцогині і двірські дами, підібгавши парчеві спідниці, мчали на терасу. Графи, їхні вельможності і фельдмаршали намагалися врятувати свої перуки і збилися під тентом, немов зграйка наляканих строкатих курей. Вода лилася на перуки, стікала на коміри і декольте, змиваючи пудру та рум'яна. Спалахнула блискавка. Парк осяяло білим примарним світлом. Потім важко загуркотів грім. Кет Гекстрем непорушно стояла під тентом, припилившись до Равіка. «Такого ще ніколи не траплялося», – розгублено мовила вона. «Я часто бувала на цих банкетах. І ще ніколи не йшов дощ. Жодного року». «Якраз нагода красти смарагди». «Справді. Боже, як не пощастило». В парку снабагали служники з парасолями і в дощовиках. Шовкові черевики з пряжками, що виглядали з-під сучасних плащів, справляли кумедне враження. Служники вивели на терасу останніх заблукалих, змоклих до рубця двірських дам, і пішли шукати загублені глини та інші речі. Один із них приніс пару вишуканих золотих черевичків, обережно тримаючи їх у своїй великій руці. Дощ лив на порожні столики, тарабанив по напнутому тенті, ніби саме небо невідомо чому вистукувало в барабан кришталевими паличками ранішню зорю. «Ходімо всередину», – сказала Кет. Місця в будинку було замало для стількох гостей. Мабуть, ніхто не враховував, що погода може зіпсуватися. В кімнатах ще стояла важка задуха літнього дня, а тіснява й штовханина тільки збільшили її. Широкі сукні дам геть пом'ялися. Тріщали шовкові шлейфи. На них раз по раз хтось наступав. Майже не можна було поворухнутися. Равік і Скет стояли біля дверей. Поряд відсапувалася в мокрій залитій перуці
якась титулована маркіза Монтеспан. На її пористій шиї мерехтів разок діамантів, кожен у формі груші. Тепер вона була як змокла перекупка на карнавалі. Біля неї кашляв лисий чоловік без підборіддя. Равік упізнав його. То був Бланше, службовець Міністерства закордонних справ, перебраний у костюм Кольбера. Поряд стояли дві вродливі струнки фрейліни, у профіль схожі на собак-гончаків. Гладкий і галасливий єврейський барон у капелюсі, оздобленому самоцвітами, хтиво гладив їхні плечі. Кілька південноамериканців, перебраних на пажів, пильно, вражено спостерігали за ним. Між ними стояла обвішана рубінами графиня Бален у костюмі мадмуазель Лавальєр з обличчям грішного ангела. Равік пам'ятав її. Рік тому він вирізав її яєчники. Діагноз поставив Дюран. Взагалі, тут було багато дюранових пацієнтів. За кілька кроків далі він упізнав молоду, дуже багато баронесу Ремплар, одружену з якимось англійцем. Равік вирізав її матку захибним діагнозом Дюрана. Той узяв за операцію 50 тисяч франків. Равікові сказала це під секретом дюранова секретарка. Равік отримав 200 франків. А баронеса втратила 10 років життя і можливість мати дітей. Запах дощу, застояне гаряче повітря, змішане із запахом парфумів, поту і мокрого волосся. Обличчя, з яких дощ позмивав грим, здавалися під перуками якимись оголенішими, ніж звичайно, без маскарадних костюмів. Равік озирнувся навколо. Тут було багато краси, духовності і скептичної мудрості. Та Равікове око навчилося помічати найменші ознаки хвороби. І його не міг ввести в оману навіть найбездоганніший зовнішній вигляд. Він знав, що певні коло суспільства в кожному сторіччі, велике воно чи нічим не помітне, не міняють своїх звичок і своїх поглядів. Але знав також, що таке хвороба і розпад. І знав їхні симптоми. Мляве статеве життя, поблажливість до своїх вад, спорт, що не дає здоров'я, духовність без морального гальма, дотепність задля дотепності, втомлена кров, яку марнують на іронію, на любовні пригоди, дріб'язкову жадібність, на вишуканий фаталізм і нудне існування без будь-якої мети. З цього боку людству нема чого сподіватися порятунку. То з якого ж? Равік глянув на Кет. «Ви тут нічого не вип'єте», – мовила вона. «Служники сюди не протопляться». «Невелике горе». Поволі їх випхали до другої кімнати. Незабаром туди внесли столи з шампанським і швидко розставили їх попід стіною. Десь світилося кілька світильників. Час від часу їхнє лагідне світло пронизувало спалахи блискавки на дворі. І обличчя людей на мить ставали примарно бліді, і ніби мертві. Потім гуркотів грім. Його владний грізний голос глушив усі інші. Тоді знов поверталося лагідне світло. А з ним життя і задуха. Равік показав на столи з шампанським. «Принести вам щось звідти?» «Не треба. Надто парко». Кед глянула на нього. От їй повеселилася. «Може дощ скоро перестане?» «Ні, не перестане. А якби й перестав, то однаково свято зіпсоване. Знаєте що? Їдьмо звідси». «Добре. Я хотів вам запропонувати те саме. Тут, наче напередодні Французької революції. Так і чекаєш, що зараз ускочить Сен-Клюлоте». Їм довелося довго пробиратися до виходу. Сукня Кет мала такий вигляд, ніби вона кілька годин спала в ній. На дворі лив дощ, як з відра. Обриси будинків напроти розпливалися, наче вони дивилися на них крізь залиту водою вітрину квіткової крамниці. Під'їхала машина. «Куди ми поїдемо? Назад до готелю?» – спитав Равік. «До готелю ще рано. Але в такому вбранні ми не можемо більше нікуди піти. Давайте просто поїздимо по місту». «Давайте». Машина поволі їхала вечірнім Парижем. Дощ тарабанив по ній зверху,
і забивав майже всі інші звуки. Із срібного плину з'явилася сіра тріумфальна арка. І зникла знов. Вони проїхали повз освітлені вітрини крамниць на Єлісейських полях. З Ронпуена війнуло пахощами кущів і квіток. Первиста хвиля серед одноманітної сірості. Широка як море, населена тритонами і морськими страхіттями, мріла в сутінках площа Згоди. Немов відблиск Венеції пропливла вулиця Ріволі з освітленими аркадами. Тоді виринув Лувр, сірий і вічний, з нескінченним подвір'ям, яскравими вікнами. Далі пішли набережні, обриси мостів, хістки нереальні над тихою водою. Баржі, буксир із тьмяним ліхтарем. Світло його було тепле і втішливе, ніби в ньому знайшли притулок утікачі з тисячі країн. Сена. Гомінки бульвари з омнібусами, людьми й крамницями. Залізні грати Люксембурзького палацу, а за ними парк, наче вірші Рільке. Кладовище Монпарнас, мовчазне, занедбане. Вузькі старі вулиці, тісно сунуті одна до одної. Будинки, тихі майдани, що зненацька відкриваються за ними. Дерева, перехняблені фасади. Церкви, викришені часом пам'ятники. Ліхтарі, що мехтять крізь дощ. Пісуари, що стирчать із землі, наче маленькі фортеці. Завулки з невеликими готелями, де наймають кімнати на годину. І між ними вулички минулого з усміхненими фасадами будинків. Чисте рококо й барокко. Потемнілі брами, як у романах Пруста. Кет сиділа в кутку і мовчала. Равік курив. Він бачив, як жевріє на кінці сигарета, але не відчував диму. Ніби в темній машині сигарета втратила свою матеріальність. Поволі все почало здаватися йому нереальним. Це їзда, це тиха машина на дощі, вулиці, що пропливали повз вікна, притихла жінка в кутку, відблиски ліхтарів на її старовинній сукні, руки, вже позначені смертю, що так непорушно лежали на парчі, ніби їм ніколи більше не судилося піднятись. То була примарна їзда по примарному Парижі, якось дивно пронизана глибоким розумінням усього цього і невисловленим, безпричинним усвідомленням того, що ти прощаєшся з ним. Равік думав про Гааке. Він намагався обміркувати, що саме треба зробити. Але нічого не виходило. Думки ніби розпливалися на дощі. Він згадав жінку з золотавим волоссям, який робив операцію. Згадав один дощовий вечір у Ротенбурзі на Тауборі, проведений із жінкою, яку він давно вже забув. Готель Айзенгут і голос скрипки, що долинав із чогось вікна. Згадав Ромберга, вбитого 1917 року під час бурі на засіяному маком полі у Фландрії. Гуркіт грому якось моторошно зливався з ураганним вогнем, наче Бог стомився вже від людей і почав обстрілювати землю. Згадав гармонію, на якій незугарно грав у Готгольсті солдат із батальйону морської піхоти. Її жалібні звуки викликали нестерпну тугу. Потім у пам'яті його зринув мокрий від дощу Рим і мокре шосе в Руані. Концтабір, нескінченний листопадовий дощ, тарабанить по дахах бараків. Згадалися вбиті іспанські селяни. В їх роззявлених ротах стояла дощова вода. Мокре ясне обличчя Клер. Дорога до Гейдельберзького університету. І важкий запах буску, яким вона обсаджена. Латерна магіка. Чарівна лампа пережитого. Нескінченна плетениця образів минулого, що припливали мимо, як вулиці за вікном машини. Отрута і розрада. Равік погасив сигарету і випростався. Годі. Той, хто надто часто озирається назад, може легко спіткнутися об щось і впасти. Машина спиналася вузенькими вуличками на Монмартр. Дощ перестав. По небу швидко пливли хмари. Важкі, посріблені по краях, вагітні матері,
що квапилися швидше народити серпик сонця. Кет попросила водія зупинитися. Вони вилізли з машини, пройшли кілька кварталів нагору, звернули за ріг. Раптом унизу перед ними відкрився весь Париж. Великий, мерехтливий, мокрий Париж. Із вулицями, площами, ніччю, з хмарами й місяцем. Париж. Кільце бульварів, білясті схили пагорбів, вежі, дахи, темрява, що змагалася зі світлом. Париж. Вітер, що налітав з обрію, іскриста рівнина, мости, ніби споруджені зі світла й тіні, омахи дощу, десь далеко над Сеною, незчисленні фари машин. Париж, що вистояв у двобої з ніччю, велетенський вулик, повний гомінкого життя, побудований над мільйонами каналізаційних тунелів, світляна квітка, що виросла на вгноєній нечистотами землі, хвора Кет, Мона Ліза, Париж. «Хвилинку, Кет», – мовив Равік, – «я зараз щось принесу». Він зайшов до найближчої пивниці. Назустріч йому війнуло теплим запахом кров'яної та ліверної ковбаси. Ніхто не звернув уваги на його костюм. Він попросив пляшку коньяку і дві чарки. Господар витяг корок і знов легенько заткнув пляшку. Кет стояла там, де він її залишив. Стояла в своєму старовинному уборі, така тоненька на тлі захмареного неба. Наче вона була не американка шведського походження, що народилася в Бостоні, а якась приблуда з іншого сторіччя, забута тут на дорозі. «Нате, Кет, це найкращий засіб від застуди, дощу й тривоги, викликаної надто великою тишею. Випиймо за місто, що лежить там унизу». «Випиймо». Кет узяла чарку. «Добре, що ми сюди приїхали, Равіку. Це краще за всі бенкети світу». Вона випила чарку. Місячне світло падало на її плечі, на сукню й на обличчя. «Коньяк», – мовила вона, – «і навіть добрий?» «Справді. Якщо ви це відчуваєте, то все гаразд. Налийте мені ще одну чарку. Потім спустимося вниз. Я переодягнуся, ви також, і підемо в Шахерезаду. Хочу впасти там у сентиментальність, впоїтися жалістю до самої себе і попрощатися з усією цією чудовою легковажністю. А від завтрашнього дня почну читати філософію, складати духовницю і взагалі жити так, як вимагає моє становище». На сходах готелю Равік зустрів господиню. Вона зупинила його. «Можна вас на хвилинку?» «Звичайно». Господиня повела його на третій поверх і запасним ключем відімкнула одну з кімнат. Равік помітив, що вона ще не звільнена. «Що це означає?» – спитав він. «Чого ви мене сюди привели?» «Тут мешкає Розенфельд», – відповіла господиня. «Він хоче вибратися». «Я не збираюся міняти свою нору». «Він хоче вибратися, не заплативши мені за останні 3 місяці». «Але ж тут є іще його речі. Ви можете їх забрати?» Господиня зневажливо штовхнула ногою обшарпану відкриту валізку, що стояла коло вікна. «А що мені дадуть за цей мотлох?» «Нічого. Картонна валіза, подерті сорочки. Костюм, самі бачите, який. Їх у нього 2. За це все і 100 франків не візьмеш». Равік здвигнув плечима. «А він сказав, що хоче вибратися?» «Ні, але я сама здогадалася. І сьогодні спитала його навпростець. І він признався. Я йому сказала, що він заплатив мені позавтрашній день. Я не можу ж увесь час тримати пожильців, що не платять за кімнати». «Ну гаразд, але до чого тут я?» «Тут ще є картини. Теж його добро. Він якось сказав мені, що вони дорогі. Мовляв, коштують багато більше, ніж він заборгував за кімнату. От я й хочу, щоб ви поглянули на них». Равік не звернув уваги на стіни. Тепер він підвів очі і побачив над ліжком просто перед собою краєвид з околиці Орля. Ван Гог у розквіті свого таланту.
Равік підступив на крок ближче. Безсумнівно, картина була справжня. «Страхіття, правда?» – мовила господиня. «І ці кривулі мають означати дерева. А гляньте лишень сюди». Над умивальником висів Гоген. Гола дівчина таїтянка на тлі тропічного пейзажу. «Які ноги?» – повела далі господиня. «Кісточки, наче у слона. І придуркувате обличчя. А стоїть як?» «А он там є ще одна. Та навіть не домальована до кінця». Недомальованою до кінця картиною виявився портрет пані Сезан, пензля Сезана. «Гляньте, як вона скривила рот, а на щоках нема фарби. І він хоче обдурити мене цією гидотою. Ви бачили мої картини? Ото є на що подивитися. Намальовані з натури, як живі. Сніговий пейзаж з оленями в їдальні. А ця ляпанина? Може, він сам їх намалював? Як вам здається?» «Може, й так». «Оце я й хотіла знати. Ви людина освічена і розумієтесь на цьому. Навіть рам нема». Усі три картини висіли без рам. На брудних шпалерах вони світилися, немов вікна в якийсь інший світ. «А ви хоч були в порядних позолочених рамах, то за них щось таке й би й дали. А так, бачу вже, що доведеться мені забрати цю погань. Знов я пошилася в дурні. Отака винагорода за мою добрість». «Я б не радив вам брати ці картини», – сказав Равік. «Що ж мені робити?» «Розенфельд роздобуде гроші і заплатить вам». «Як він їх роздобуде?» – господиня швидко глянула на Равіка. Вираз обличчя в неї змінився. «Може, вони чогось варті?» «Буває, саме такі речі і мають ціну». Було видно, як гарячково працює в неї думка. «Одну то я маю цілковите право забрати. Хоча б за останній місяць. Як ви вважаєте, котру? Може, ту велику над ліжком?» «Не беріть жодної. Почекайте, поки вернеться Розенфельд. Я певен, він принесе гроші». «А я не певна. Я господиня готелю». «То чого ж ви стільки чекали?» «Звичайно, ви зразу правите гроші». «Та все через балачки. Чого він мені тільки не казав? Самі знаєте, вони не таке мастаки». Раптом у дверях з'явився Розенфельд. Мовчазний, спокійний, невисокий чоловік. Не встигла господиня й рота розтолити, як він витяг з кишені гроші. «Нате, а це мій рахунок. Видайте, будь ласка, квитанцію». Господиня вражено дивилась на банкноти. Тоді перевела погляд на картини і знов на гроші. Вона хотіла ще щось сказати, але не знаходила слів. «Тут більше, ніж ви мені заборгували», – нарешті мовила вона. «Я знаю. Дасте мені здачу?» «Певне, що дам. Але я не маю з собою грошей. Каса внизу. Зараз піду і розміняю». Вона вийшла з такою міною, наче її хтось тяжко образив. Розенфельд запитально глянув на Равіка. «Вибачте», – сказав Равік. «Стара затягла мене сюди. Я не мав уявлення, що вона собі надумала. Вона хотіла довідатися, скільки коштують ці картини». «І ви їй сказали?» «Ні». «Добре». Розенфельд якось дивно всміхнувся. «Як ви могли повісити їх тут?» – спитав Равік. «Вони застраховані?» «Ні, картин не крадуть. Хіба що раз на 20 років з якогось музею». «А якби ця халабуда загорілася?» Розенфельд стиснув плечима. «Доводиться ризикувати. На страхування у мене нема грошей». Равік глянув на пейзаж Ван Гога. Він коштував щонайменше 1 мільйон франків. Розенфельд простежив за його поглядом. «Я знаю, що ви думаєте. Хто має такі картини, повинен мати і гроші, щоб їх застрахувати. Але я таких грошей не маю. Я живу на картини. Помалу продаю одну за одною. Хоч не хотів би їх продавати». Під Сезаном стояла на столику спиртівка. Біля неї бляшанка з кавою. Хліб, баночка з маслом і кілька паперових торбинок. Кімната була убога і тісна. Але зі стін сяяв прекрасний світ мистецтва. «Розумію», – сказав Равік. «Я сподіваюся якось викрутитись», – повів далі Розенфельд.
Уже за все розрахувався. Маю квиток на поїзд і на переплав. Не сплатив тільки рахунку в готелі за останні 3 місяці. Я майже нічого не їв. Але дарма. Дуже довго не було візи. Сьогодні ввечері довелося продати Моне. Пейзаж під Ветейлем. Я думав, що пощастить його взяти з собою. А хіба десь інде вам не довелося б його продати? Довелося б. Але за долари. Я потримав удвічі більше. Ви їдете до Америки? Розенфельд кивнув головою. Пора вшиватися звідси. Равік допитливо глянув на нього. Щури вже тікають з корабля. Які щури? Ну, щур. Хіба ви не знаєте? Маркус Майер. Ми його прозвали Щуром. Він відчуває, коли треба тікати. Майер, перепитав Равік. Не той низенький лисий чоловік, що інколи грає в катакомбі на фортепіано. Той. Його прозвали Щуром, відколи німці захопили Прагу. Нічого собі прізвисько. У нього дивовижний нюк. За 2 місяці до приходу Гітлера він утік з Німеччини. За 3 місяці до приєднання Австрії залишив Відень. За 6 тижнів до окупації Чехословаччини виїхав з Праги. Я дивлюся, що він робить. Завжди. Він не помиляється. Так я врятував свої картини. Вивезти з Німеччини гроші було неможливо. Валютний бар'єр. Я мав 1,5 мільйона капіталовкладень. Спробував обернути все в готівку. Та було вже пізно. Прийшли нацисти. Майер був розумніший. Частина маєтку вивіз нелегально. А в мене для цього було надто слабкі нерви. Тепер він виїздить до Америки. Я також. Шкода тільки, що без мене. Ви можете взяти з собою решту отриманих за нього грошей. Адже у Франції нема валютного бар'єра. Можу. Але якби я продав його там за долари, то довше на них прожив би. А тепер, мабуть, скоро доведеться пожертвувати Гогеном. Розенфельд почав запалювати спиртівку. Це останнє, сказав він. Лишилося ще тільки ці 3. Більше мені нема на що жити. На роботу я не розраховую. Дива на світі не буває. Менше на 1 картину. І життя залишиться менше. Він стояв перед своєю валізкою, худий і жалюгідний. У Відні я прожив 5 років. Тоді ще не було такої дорожнечі. Я витрачав небагато. Але й так Відень коштував мені 2 ренуарів і 1 пастелі дега. У Празі я проїв 1 сіслея і 5 малюнків, 2 дега, малюнок крейдою ренуара і 2 сепії делакруа. Малюнки я віддав за безцінь, ніхто не хотів їх купувати. В Америці я прожив би за них на рік довше. А тепер, сумно додав він, у мене лишилися тільки 3 картини. Вчора їх було ще 4. Віза коштувала мені щонайменше 2 роки життя. Якщо не всі 3. У багатьох людей взагалі немає картин, на які вони могли б жити. Розенфельд стиснув худими плечима. Від цього мені не легше. Це правда, погодився Равік. Я мушу на них перебути війну, а війна буде довга. Равік промовчав. Так каже Щур, повів далі Розенфельд. І він не певен, чи й в Америці буде безпечно залишатися. А куди ж він поїде? Спитав Равік. Вибір не дуже великий. Він ще й сам добре не знає. Думає, чи не поїхати на Гаїті. Вважає, що та негритянська республіка навряд чи встрягне у війну. Розенфельд говорив цілком поважно. А може в Гондурас? Невеличку південноамериканську республіку. Або в Сан-Сальвадор, або й у Нову Зеландію. У Нову Зеландію? Далеко ж він зібрався, вам не здається? Далеко? – мовив Розенфельд і похмуро всміхнувся. Від чого? Madame, regardez bien, la musique vient par ici, tourne en rond, va au fond et sort sur le port. J'appuie sur le piston, la musique fait dans un bond, 2 petits ronds et le ton devient wong wong wong. Si je prends cette tirette, j'entends la note qui fait bilo, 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 dilio, et puis j'ai l'accord parfait.
Madame, regardez bien. La musique vient par ici, tourne en rond, va au fond et sort sur le bord. En écoutant jouer du piston, une dame demande pardon. D'où viennent ces accents charmants? Le musicien dit très gentiment: Madame, madame, regardez bien. La musique vient par ici, tourne en rond, va au fond et sort sur le bord. J'appuie sur le piston, la musique fait dans un bond, deux petits ronds et le ton devient wan wan wan. Si je prends cette tirette, j'entends la note qui fait vélo, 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 tidoléo, et puis j'ai l'accord parfait. Madame, regardez bien, la musique vient par ici, tourne en rond, va au fond et sort sur le bord. Ce fut une révélation, la dame demanda des leçons, et pour lui apprendre par cœur, le musicien dit avec ardeur: Oh madame, regardez bien, la musique vient par ici, tourne en rond, va au fond et sort sur le bord. J'appuie sur le piston, la musique fait dans un bond, deux petits ronds et le ton devient wan wan wan. Si je prends cette tirette, j'entends la note qui fait vélo, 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 diddly-o, et puis j'ai l'accord parfait. Madame, regardez bien, la musique vient par ici, tourne en rond, va au fond et sort sur le bord. Voilà, nous.